Щороку смертність серед жіночого населення зростає за рахунок онкологічних захворювань молочних залоз та гінекологічних захворювань. Це є основною з причин смертності. Але для того, щоб скоротити такі показники, найліпше проводити щоденне обстеження самостійно з грудних залоз, а також раз в рік проходити УЗД молочних залоз до 45 років, а після 45 років проводити мамографічне обстеження молочних залоз. Для того, щоб зменшити смертність серед населення нашого Хрещенської ОТГ, ми запросили благодійний фонд «Квітна», який забезпечує мамологічне та гінекологічне УЗД для наших жінок. Для того, щоб ми раніше могли виявити онкологічні захворювання і попередити їхній подальший розвиток і зменшити смертність від цього страшного недугу. Наразі записано вже більше ніж 450 жінок. Протягом 3 днів на минулому тижні і цих 2 днів уже оглянуто більше 120 жінок. Запис проводився по телефону, до нас записалося більше ніж 400 жінок, і кожні півгодини у нас приймає 2 лікарі. Вони проводять повністю все обстеження – і молочних залоз, та гінекологічне обстеження. І вже протягом тижня функціонували, і протягом ще 2 тижнів будуть також проводити ці обстеження. Запис уже закритий, якщо у нас ще будуть якісь місця, ми, звісно, повідомимо. Але щиро вдячні фонду за те, що вони допомогли нам із організації цих оглядів, а також нашим жінкам, які не байдуже своє здоров'я та не байдуже здоров'я своїх рідних, і які записались самі та записали своїх близьких на таке обстеження.